А допоки Легіон Свободної Росії та РДК вивільняють Білград від путінської окупації, місцеве пропагандистське телебачення працює як швейцарський годинник. Їм не лише роздають методички. Неозброєним вухом чутно, наскільки безпомилково говорящі голови виконують наказ згори. Тривожне сообщення знову приходить із приграничних населених пунктів регіону. Сьогодні під обстрілом оказалася окраїна Борисовського села Балабун, городок Валовське село Новопетровка. Сьогодні теж попала під огонь ВСУ. Є розрушення, к щастю, обошлось без пострадавших. Ну, а саме тяжела ситуація в Шебекіна. Ночью по городу був нанесен масированный удар. 37 снарядов упали в центре, 4 ранены. Повреждены жилые дома, торговые, административные объекты, автомобили. І поки більшість пропагандистського цеху тривожилась через Шемякіно, чи Щебекіно, чи Шмікіно. Да. А? Шмікіно, да. Хтось мав же відповісти за безпеку підмосковних дач кремлівської еліти, куди завітали безпілотники. А оскільки це безпосередня зона відповідальності Совєта безпеки Російської Федерації, заспокоювати взявся Медведєв. Щоправда, чомусь терапевтичний сеанс проводив у Волгограді за 800 кілометрів від Щебекіно. Шмікіно, да. Это Медведев. Кортеж попал на видео в Волгограде. До приїзду Дімона Волгоград готувався не гірше, ніж до облоги Сталінграду. Перекрили вулиці заради безпеки кортежу експрезидента у 15 авто. Вимкнули інтернет, стягнули ППО. І усе заради того, щоб Дмитро Анатолійович приміряв на собі військову форму і проголосив промову, яка була більш схожою на репетицію, коли доведеться піти на співпрацю зі слідством Міжнародного кримінального суду. Вони не можуть причинити ущерба ні воєнним об'єктам, ні об'єктам державного управління. Значить, цель проста – терористичний акт. Виступ перед переодягненими ФСОшниками завершився традиційним звинуваченням в ескалації з боку західних союзників. Западу. Западу. І те, що наш противник вже веде себе як терорист, определенним образом характеризує і український режим, і тих, хто за ними стоїть. Ну, прежде всего, американці і європейці, які, по суті, встали на тропу війни з нами. Але масна крапка у промові мала б виглядати дещо інакше. Снарядів нет. Но. Ви держитесь здесь, вам всього доброго, хорошого настроєння і здоров'я. А настрій точно не буде зайвим. За прогнозами голови РНБО Данілова, перед президентськими виборами, як правило, на Росії і більш цікаві та масові акції проводили. Ви пам'ятаєте, свого часу, коли Путін заходив до влади, то за його вказівкою взагалі зносили у Москві цілі будівлі. Тому тут немає чому дивуватися. Трудно назвати цих людей людьми, їх навіть звірями назвати нельзя. Если это звери, то бешеные.